Національному академічному оркестру народних інструментів України виповнюється 50 років. І це свято вони відсвяткують великим концертом. 12 квітня запросимо усіх вас, але не просто запросимо ми, а ще й з тими друзями, які до нас сьогодні завітали, представники оркестру. Це диригент Іван Корін та бандурист Тарас Столяр. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас. Дійсно, 50 років така чимала дата. Я намагалася перекласти якісь асоціації взагалі сей на людський вік, бо це, мені здається, вже на таких півстоліття. Це люди з досвідом, це люди, які вже за плечима мають чимало пройденого. Це не ми. Навіть це, власне, ваш оркестр, який, ну, і змінювався якось, і трансформувався, і десь і такі під нові тенденції навіювався, ну, обов'язково, щоб залишатися успішними також. 50-х років, ну, ви от останні років 5-10, якими пригадуєте, якими вони були в українській музиці для вас? Ну, ми так само десь знайшли цю трансформацію, зловили її, напевно, найбільшу трансформацію, яку зазнав оркестр. Працюємо десь близько 15, напевно, років останніх в оркестрі. То це було тоді той злам, коли оркестр мав старий репертуар і почав з'являтися зараз тепер зовсім-зовсім новий репертуар. Ми то відчули і побачили, і ми так само застали ще покоління, яке дійсно було. З самого початку наш генеральний директор, керівник Віктор Мельянович Гуцал, він є з самих перших днів, тобто це є люди, які біля нас працюють, дійсно 50 років в оркестрі. А ми вже просто змогли щось долучити самі і побачити, що воно як є, але, безумовно, твори навіть ті, що є, вже існують з самих перших днів, вони продовжують і досі жити так, теж. Так. А, до речі, пан Віктор, власне, ваш керівник, він якось в одному з інтерв'ю сказав, що ви завжди в пошуку, і пошук – це взагалі найголовніше для оркестру. От мені хочеться у вас запитати, як представників сьогодні такого великого оркестру, що для себе особисто ви віднайшли за ті останні роки, за десятиліття, можливо, от будучи у такому постійно творчому пошуку? Що можна сказати з цього приводу? Дуже багато з'явилось інструментарій у нас. Дуже багато тембрів з'явилось нових. Дуже багато з'явилось проєктів, дуже багато з'явилось людей, з якими ми ці проєкти втілюємо в життя. І, як показує досвід попередніх часів, що проєкти ці успішно проходять на сценах і користуються популярністю у нашого глядача. У вас в оркестрі більше 40 народних інструментів – сопілки, бандури, кобзи. А яким чином поповнюєте арсенал новими музичними інструментами? Яким чином поповнюємо? Їздимо, скажімо так, на фестивалях. Да? Приїжджав на фестиваль, відіграли концерти, підходять люди, майстри, які просто приносять і дарують нам інструменти, на яких можемо ми грати, на яких просто вони, поповнюють наш музей, бо достатньо рідкісні інструменти. Є інструменти, які в нас є від початку, від самого, це такі як зазульки, вони вже, як то кажуть, в віці, в тому віці від початку існування оркестру. Тобто, в принципі, а так все. А що з останніх подарунків таке запам'яталося? До речі. До речі. Ану, давайте. Це ми колись були в Угорщині, так. І нам подарували комплект. У нас називається свиріль, тобто там повний набір голосів, а там в них декілька штучок таких невеличких, по 5, по 6 трубочок, ну, з різними голосами, які мають певну висоту тону, які підстроюються. Ну, поки що ми їх ще не використали. Не використали. Да. Це ж маєте пройти якийсь, ну, я не знаю, не просто час, але ви маєте там сісти, тест драйв. Спробувати. Драйв, дійсно, перед тим, як треба це випробувати, що інструмент може, що де його можна долучити, до чого, яку музику для нього придумати, бо сам по собі інструмент і дуже багато цікавих. Але щось знайти, що на ньому можна грати. Ну і, в принципі, так само можна сказати, що це давно забуте старе, то, що з'являється зараз нове. Тобто, то, що в нас колись була коза, а зараз вона прийшла, правда, в вигляді волинки, але все одно так само коза, бо козу просто дуже важко знайти. Ну, вона, в принципі, існує, і в нас зараз в оркестрі вона знову стала звучати. Тобто, то, що вже навіть колись було, може, і 50 років тому, зараз знову воно прийшло до оркестру просто з іншим репертуаром. От про інший репертуар. Мені вже хочеться зараз трішки підведемо до концерту, який буде на честь вашого 50-річчя. А за останні роки, дійсно, мені здається, кожен глядач, який зараз нас слухає і бачить, він пригадає вашу
вашу таку співпрацю з онукою творчу, пригадаю, з Олегом Скрипкою. Це дійсно такі масштабні були взагалі витвори дійсно музичного мистецтва, за що ми вам дуже вдячні. І чи є зараз у вас якісь думки, з ким з українських музикантів ви б хотіли співпрацювати? Ну, в ювілейному концерті з нами буде співати Джамала. Угу. Це буде перший досвід, ми з нею ще не працювали. Ми вже грали її твори самі. Угу. А це буде якийсь новий твір, чи це вона принесла щось новий? Так, це буде новий твір, так. Це буде те, що буде вперше. Ми дуже мало працювали з Русланою Лежичко, угу. Вона теж має бути, сподіваємося, що буде. Крім того, будуть всі метри, які з нами працювали. Угу. Ну, тобто всі не будуть, бо було вже дуже багато різних музикантів, але будуть. Продовжуйте із сучасними музикантами також працювати. Концерт на честь 50-річчя. Який він? Це збірка найкращого, це нове, от про що ви сказали, як нові треки з Джамали. От як би ви, якби зараз створювали презентацію, таку коротенечку, про нього розказали? Так. Це буде фейерверк. Фейерверк емоцій, фейерверк музики. Тобто різнопланові концерт, різножанровий концерт. З різними віковими категоріями співаків. Тобто це від української музики до сучасного рок. І, там, тобто ми намагалися охватити все те, що у нас є за останні роки і те, що було. Щодо солістів, можна сказати, що тут не тільки будуть наші поп-зірки і рок-зірки, будуть ще зірки класичної сцени, будуть дуже потужні співаки. З нами працювати це буде теж дуже визначне. Так. Тому що зараз, ну практично, от як щодо цього концерту, в мене на пам'яті концерт попередній 5 років тому, коли це теж був ювілей, і це було, як на мене, теж практично позавчора десь. Тобто треба було зробити ще так, щоб цей ювілей відрізнявся від попереднього, а завжди показувати найкраще. Важко, бо десь то найкраще набирається, і воно вже лишається найкраще. А як щодо співпраці з онукою? Я обожнюю, як ви симбіоз зробили трек «Відлік». Мені цікаво, як проходили репетиції. Чи спочатку ви відслуховували треки онуки, потім зустрічались і награвали один одному? Як взагалі цей творчий процес взаємодії артиста, який сам грає на інструментах, артист, який поєднує в своїй творчості електронну музику, народні мотиви, відбувається з національним оркестром? Ну, у нас це інакше відбувається, тому що в оркестрі є багато музикантів, 60 музикантів, і всі не можуть грати те, що їм десь на слуху лягає. Тобто є партитура, і ми її виконуємо. І з онукою це так і є, тому що у них є дуже чітка позиція, вони знають, що вони хочуть, і вже все готове в нотах. Є певні трансформації, які в процесі в репетиційному відбуваються, але дуже незначні. А мені здається, що кожен взагалі, ну, професіонал своєї справи, митець там будь-якого напрямку, він говорить постійно про те, який би у нього не був досвід, що все одно треба навчатися, вдосконалюватися, десь брати якісь приклади. Чого можуть навчитися такі метри, які грають в Наоні? І у кого, якщо це можливо? Чи їздите ви на якісь, можете, за кордоном? Буваєте там концерти, когось послухати, подивитися? З кого берете приклад? Ну, приклад треба брати з усього, що є. На концерти трапляється потрапити інші, чужі, але не так часто, як хотілося би. Найчастіше це просто те, що можна знайти в інтернеті. Просто зачепити, тому що воно потрібне дійсно і дуже-дуже потрібне. Тобто ми всі практично з класичною освітою, яка дала нам певну базу в технічному плані, в музичному плані, але те, що відбувається зараз, це просто такі щороку скачки вперед з точки зору бачення музики і розвитку музики. Треба за цим слідкувати, як працювати елементарно з електронікою, з обробками електронними. Цього в консерваторії не вчать, і відповідно це треба вчитися на ходу або на слух. Просто десь перебирати те, що вже зробили інші люди на інших інструментах. Ми просто маємо перевагу в тому, що на бандурі цього мало хто робить. Угу. І можна робити все, що завгодно. Ну, тобто ви можете бути першими у всьому, десь так. Взяти щось і багато. Десь так, так. Тобто ми рухаємося паралельно, є багато музикантів в інших колективах, що грають, і так само десь можна щось запозичити в них, але вони так само десь дивляться на те, що ми зробили ми. Наша журналістка також дивилась на те, що зробили ви, як ви готуєтесь до концерту на честь 50-річчя. Так. Ми пропонуємо зараз це подивитись. Просто зараз ми на таку репетиційну базу до Наоні, аби не бути голослівними, подивимося, як вони працюють і як готуються до свого ювілейного концерту.
Національний академічний оркестр народних інструментів України знають і люблять не лише на Батьківщині, а й у всьому світі. І зараз цей колектив готує дивовижний ювілейний концерт, який відбудеться 12 квітня. А ми з вами маємо унікальну можливість потрапити до них на репетицію та дізнатися, яких же сюрпризів нам очікувати. На ОНІ – провідний мистецький колектив України, у складі якого кращі майстри інструментальної музики. Проте у репертуарі оркестру не лише твори української класики та сучасних композиторів, а й окрема програма рок-музики. І наші інструменти, коли виконується на них така музика, вони звучать абсолютно неповторно. І людям це подобається, тому що люди думають, що народні інструменти вони можуть грати тільки як щось таке досить примітивне. Це неправильно. На сьогоднішній день наші народні інструменти настільки зросли по своїй якості звучання, по технічним можливостям, що ці інструменти взагалі стали інтернаціональними і на них можна грати абсолютно все. Зараз оркестр готується до великого концерту 12 квітня. Дату для нього обрано не випадково. Саме цього дня колективу виповнюється 50 років. Перша настройка – це багато репетицій, а наступне – це вже, скажімо так, такі професійні секрети. Ми просто перевтілюємося у житті радісних музикантів і так даруємо слухачам задоволення. Щоб народ тебе якби полюбив, треба його полюбити спочатку. І потім віддача. І ти вже твориш все. Отак. На репетиціях у Наоні панує повна гармонія та взаєморозуміння. Одну музичну фразу можуть повторювати багато разів, поки не досягнуть бажаного звучання. Найголовніший сюрприз – це наш виступ, це наша якість, це те, що ми хочемо показати, а ми хочемо показати хоч неможливо все, але максимально те, що ми пройшли за ці роки. Звичайно, з активною концертною діяльністю не обходиться без курйозів. Колись ми їздили на гастролі в Казахстан, так геть загубили машина з інструментами, геть загубилися в степах оцих. І так само, і ми грали на підручник. От приїхали там щось таке в клубі, щось якісь були інструменти. На тому ми і грали. На ОНІ полюбляють експерименти, тому часто співпрацюють із українськими музикантами. Є, скажімо, онука, гурт, вони приходять, в них вже практично все складене, зроблене, вони знають цю концепцію повністю, що буде. А от, скажімо, з Олегом Скрипкою, воно все дуже багато відбувається просто на ходу. Якісь цікаві знаходяться задумки, якісь такі нестандартні речі, тобто воно все-таки живе, і навіть на концертах воно так само відбувається. Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige. Також музиканти часто влаштовують благодійні концерти. До нас час від часу приходять діти з фізичними вадами або з якимись іншими там лікарськими проблемами, і ці концерти особливо такі зворушливі. Тому що це діти, і тому що розумієш, що навіть наш концерт, вони такі енергійні стають, якісь такі живають, просто зовсім змінюються.
Наоні – унікальний український оркестр, в арсеналі якого понад 40 національних інструментів, та який з великим ентузіазмом і любов'ю популяризує народну пісню. Кількість представників оркестру у нашій студії лише збільшується заради того, аби виконати наживо для вас хорошу музику. Петро Терпелюк, «Гуцульська фантазія» у студії «Пізній ранок шоу». Thank you.
Дякуємо вам. Національний академічний оркестр народних інструментів України в нашій студії. Фантастика.